Таїсія і своєю донькою у цьому лісі гуляють щодня. Зараз, розповідає жінка, ділянки, на яких ще місяць тому росли дерева, перетворились на пустир із пеньками. Цієї зими почали вирубати суттєві території. Тобто ліс – це був казковий ліс, отакі от живі, гарні сосни. Ми тут завжди гуляємо з дітьми. Підходили, питали, сказали, що у них планомірна чистка лісу. Олександр з родиною придбав житло у цьому районі саме через наявність неподалік зеленої зони. Розповідає, за 7 років тут жодного разу не проводили настільки масових рубок, коли дерева зрізаються на цілих ділянках площею у сотні квадратних метрів. Живемо тут вже 7-й рік, купили квартиру, в тому числі, тому що дуже подобався цей район. Зелений, красивий, свіжий воздух постійно. От. Масова вирубка лісу почалась, я думаю, десь з декабря місяця минулого року, 2017 року. На місце викликаємо поліцію, представників екологічної інспекції та керівництво лісгоспу. Старший майстер лісу говорить, що проводиться санітарна вирубка сосни, зараженої верхівковим короїдом. За словами лісівника, ці дерева в будь-якому разі засохнуть, заразивши сусідні здорові. На це у нас є відповідні документи, ми робили відвод, потім цей відгод погоджували з обласним управлінням лісового мисливського господарства, Вінниця лісозахисту, теж представники виїжджали, дивилися на ці ділянки. Так у нас є проблеми з верхівком короїдом, може ви з цим бачили. Це дійсно проблема. Перевіривши документи у лісівників, представник екологічної інспекції порушень не виявив. Говорить, що заражені та сухі дерева видно неозброєним оком. Видно, що сухостій, синіва пішла. На кореневій шийці стоїть клеймо відпечатане. На першому стовбурі на рівні груді стоїть номер дерева. Згоди із лісівниками мешканці так і не знайшли, тому обіцяють відтепер перевіряти кожне звалене дерево. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, новини Житомир. Щини.